Наша поезія – це ще розповідь правдивих поривань наших думок. Вони ліричні, тонкі, емоційні. Вони створюють противагу брехні, чесністю. Студенти музичного училища презентували концерт «Поезія музикантів». Ці пазли склалися от в цей вечір, буквально неділю тому такий сталий сценарій вже я написав. Справжні поціновувачі гарних віршів та музики зібрались у міському будинку культури. Розповідають, отримали позитивні емоції та відпочили від буденного. Він був насичений як емоційно, так про ті події, які відбуваються в нас в Україні. Відображалися і сумні сторони, деякі позитивні. Дуже гарний концерт. Дякую. І дай Боже, щоб ви більше робили таких концертів, щоб люди трохи, якби, ну, щоб дух в людей піднімався. Вірші та музика – найкращий спосіб розбудити та підняти дух глядачам. В цьому впевнені дівчата. Насамперед, ми втілюємо частинку себе, свої переживання, любов до інших. І своїми віршами ми хочемо донести до людей, що вони потрібні. І якщо хтось зупинився на шляху, щоб він не зупинявся через те, що нас нічого не ламає, а навпаки робить нас сильнішими. І це дуже важливо, щоб глядач нас зрозумів. Кажуть, натхнення черпають звідусіль і вже найближчим часом зможуть радувати глядача новою поезією.